У коридорах, бо саме тут і зійшлися опоненти. З одного боку – активістки, котрі за якісне медичне обслуговування, з іншого – самі медики та пацієнти, котрі вважають послуги людей в білих халатах цілком якісними. Активістка Любов Гірняк, яка працювала в цій лікарні 21 рік, зібрала історії обурених неналежним до них ставленням лікарів. Утім, на камеру ніхто, крім двох громадянок із високою громадянською свідомістю, обурюватися не захотів. Вона каже, не можна таке казати, не можна комісії визивати, бо закриють то, що є. А що закриють? Як воно працює? Яка користь? Якщо ми хочемо жити, краще треба казати гірку правду. І я скажу, що на сьогодні тут, в Миньківцях, не треба 4 лікаря, а треба одного нормального лікаря. І сюди в останні 20 років звертаються люди – миньківці, деякі з Кужили, Катеринка і Гордиська. Все, решта села не давно, давним-давно їдуть на Дунайці. Ця громадянка каже, не лобіює закриття лікарні і ні до кого особисто не приїзні немає. Їй образливо за державу, бо медична реформа, каже жінка, лише на папері. От не знають, як реформу медичну зробити. Знаєте як? Не обманювати. А знаєте, що роблять доктора? В кінці місяця подають дані. Дуже легко виконати план. Прийняв 20 хворих за день, був на 10 викликах, подав звіт і зарплата йде. У її опонентів, котрі вбачають у подібній ініціативі намагання закрити медичний заклад, також знаходяться закиди колишньому медику. Інша активістка Галина Вострецова каже, обома руками за правду. Усіх опонентів зібрали спеціально цього дня, каже жінка, як і численних відвідувачів лікарні. Всі люди були стягнені. А от і не санітарочки. Медики ж переконують, пацієнтів у них кожного дня достатньо. Відколи я почала працювати у цій лікарні, в мене роботи. Ось так вистачає. Пацієнтів можемо прийти подивитись. Саме того дня, за графіком, каже старша медична сестра, проводять профілактичні щеплення. А зараз надійшли чергові вакцини. Місцевий стоматолог підтверджує, відвідувачів вистачає. 5 пацієнтів в день буває. Це... В день 5 пацієнтів? В день 5 пацієнтів – це законно. Буває більше, коли провогляди йдуть, ми приймаємо дуже багато. В школи виїзди у нас є, на села виїзди є по школах. Стосовно води, то вона в кранах уже є, а от скільки ж її не було, озвучені терміни різняться. Близько тижня, можливо, двох була без води. Звісно, у нас води не було більше місяця. Води не було, бо зношена система її постачання не дозволяла працівникам водоканалу швидко знайти місце прориву. Принаймні, таке пояснення дає уповноважена спілкуватися з пресою лікар. Активістку Галину Вострецову найбільше обурило, що тривала відсутність води в лікарні самих медиків не спонукала ні до яких дій. Прийшла з сином, прийшла з внучкою, от, попросила помити руки, мені, правда, зляли з бутилочки акушер гінекологічний, чи як він там. От, вона зляла, ніхто нічого не це. Я пішла в туалет з дитиною, там теж не було води. Я попросила санітарку, кажу, слухай, а ти як міняєш більйо, чим стираєш? А вона каже, я стираю більйо вдома. Це підтвердила якщина Лілія. От, і сказала, що 3 місяці немає води. Це та інші аргументи не на користь раціонального функціонування закладу лягли в основу звернення до вищого керівництва, уже до Наєвецького. Однак комісія жодних упущень не виявила. Жінка запевняє, ні в якому разі вона не за закриття лікарні, лише хоче якісних змін в системі охорони здоров'я. Я дуже прошу і владу, і буду піднімати всю народ, якщо спробують цю лікарню закрити. І врачі в нас хороші, і санітарки в нас хороші. Просто одна мова, що повинна бути вода. Наскільки я це розумію. Якщо не треба води, раді Бога, будемо носити з собою в рюкзаках воду. Навряд чи наш репортаж поставить крапку в цій історії. Швидше від усього лише дасть новий поштовх подіям. Світлана Поробок, Максим Захарченко, з Миньковець до Наєвецького району для інформаційного випуску.